Всім привіт! Ви на каналі Українки, що живе в Албанії, і це мій новий влог. Запрошую до перегляду, запрошую до спілкування в коментарях і бажаю приємного перегляду. Боже, діти, птахи, люди, собаки, коти, все змішалося в одному місці. І я у вирі подій. Когось на балконі попуга оре, здається. Балабошка! Кс-кс-кс-кс-кс. Це котик, якого я знаю, якого я годую. Балабоній. А он там кішка полює на горобців. Бачите, в мене тут своя обстановочка. Балабоній. Я йому рибку якось свіжу виносила, давала. Спеціально для Ніни та для нього. Якщо Ніна працює в піцерії, то Балабошка працює в кол-центрі. Тут є кол-центр, він там сидить, його забирають. Такий він, соціальний котик. Балабошка. Це я його так назвала. Ну подивіться на це. Я і коти. Не знаю, як ви, але я не можу проходити повз. Я з усіма знайомлюся, всіх годую. Балабоній. Закружляв мене. Ви подивіться, що робить. Боже, голодний балабоній. Ну не даєш мені ні паличку дістати, нічого. Та що ти робиш? Ай! Йде полювання на грабців. Якщо одні коти полюють на людей, щоб ті дали їм палички, як балабоній, то нормальні кицькі полюють на здобич. Я навіть бачу, на кого вона полює. Албанські кицьки вміють це робити. Цей треться, ну з'їв вже. Ну що, чи вийде щось з цього? Не зрозуміло. Ну давайте подивимось. Все, він полетів. Отаке албанське життя. Дуже наглий цей котик став, наглючий. Якщо раніше мене так він ще не дуже знав і поводив себе нормально, то зараз лапами хапає, кусає. Ну такий активний. Його, до речі, забирали підлікувати. Якось він так почував себе не дуже, був в'ялим. І я бачила, як жіночка його забрала. Я думала, вона може його додому до себе забрала. Але, як я зрозуміла, його полікували і потім повернули на вулицю. Дзянця. Дзянця. Мау. Тільки що пес його загнав на дерево. Це трапилося дуже-дуже різко. Пес не дворовий, а з хазяїном був без повідця. І налетів цей пес на мене, і налетів на нього, і загнав його на дерево. Залазь на лавочку. Залазь. Балабоній, давай. Ну і діти тут теж бігають. Полюють на котів. Знову маленькі ручки тягнуться. А він до мене, бачите, так прийшов і прижався. Це гуляю своїм мікрорайоном. Дихаю повітрям. Це так вийшла в супермаркет. Але хочеться побути якось хоч і серед бетону та заліза, але й серед зелені, то тварин також
помітила, що тут в Албанії коти люблять супроводжувати людей. Оце Ніна зі мною ходить і Балабоні зі мною ходить. Балабошка. Дивіться, Балабошка. Кс-кс-кс. Це він на камеру стісняється. А так тільки, що ми разом ходили. Для мене тварини багато значать у житті. І навіть якщо я зараз не маю змоги завести тварину, це мені не заважає спілкуватися з ними все одно. І я це роблю, бо мені це приносить задоволення. Ось так у нас тут гарно. Взагалі, останнім часом думаю про те, як я люблю тварин, яке вони мають значення в моєму житті, як у мене був розквіт саме на Ютубі завдяки моїм тваринам, морським свиткам, і як мені без тварин, без контакту з тваринами взагалі буває сумно. Та, ну, вони велике значення мають в моєму житті. Часто прилітає мені в коментарях, типу, де свинки, що ж я їх залишила, що ж вони в Україні, якщо я їх так люблю. Ну, може і без претензій ці коментарі, але вони є. Люди просто запитують, як це так, як можна залишити тварин. Питання це дуже болюче для мене, тому що, ну, так склалося, да? Війна розлучила нас в якомусь сенсі. І, можливо, якщо б не війна, я б отак от не поїхала б. Але сталося, як сталося. Взагалі, їхати довелося через війну. Зараз я в Албанії, тут спеціалістів, зокрема, по свинках взагалі нема. А, до прикладу, проблеми зі здоров'ям трапляються, і я на зв'язку весь час з мамою. І ось вам реальна ситуація, що Паша цілий місяць хворів дуже сильно на гнійний отит. Мама йому давала антибіотики, крапала краплі, їздила до лікаря. І якщо б це лікування не було проведено, можливо, тварина не пережила б це. Тому що для них це дуже така вагома причина перестати жити. Вплив на здоров'я мають такі хвороби прямий. Якщо це запущено, якщо це не лікувати, то тваринка помирає. І я брала і онлайн-консультацію, мама їздила так до лікаря, і потім Яшу привозила до пари. Якщо вже Паша їздив по своїй проблемі, щоб іншого теж, Яшку, щоб подивилися. І виявилося, що у Яші дентальні проблеми, тобто проблеми з зубами, що повторюються, в нього вже була одна операція, і зараз настав час для іншої операції. Яші оце теж зробили операцію. Це і нерви, і кошти, і, ну, в першу чергу я зараз розумію, що якби я бездумно взяла б своїх тварин з собою в цю подорож, в це життя за кордоном, то невідомо, що було б, як би це було, тому що для тварин це могло б бути летально ще раніше. Якщо Паша на гнійний отит захворів, просто будучи вдома, в себе вдома, то будь-який протяг там, в транспорті і стрес від поїздок могли завдати великої шкоди. У кожного свій шлях, ми вирішили, так, це наша ситуація. Але це не означає, що я їх не люблю. Я дуже багато нервів за цей місяць витрачала саме на ситуацію з Пашою, з Яшою. Це було все за кадром. І я собі місце не знаходила. Бо той з вухами, з гноєм, а той з зубами на операційному столі. Тому навіть на відстані можна дуже важко все це переживати. Можна допомагати на відстані фінансово, словом, знаннями своїми. Я намагаюся бути включеною в процес. Навіть якщо я поїхала, це не означає, що я відгалуджилася від усього цього. Я все одно в цьому живу. А зараз я думаю, як би було круто завести тваринку, але я розумію, що я настільки відповідальна, що це не станеться. Тому що заводити котика, потім невідомо як його вести не в Україну. Це реально. Взагалі люди це роблять, але просто моя відповідальність вже блокує всю цю організацію питань, тому що це завдасть клопотів тварині в першу чергу.
Ну і в Албанії, будемо відверто казати, рівень ветдопомоги не на найвищому рівні. Я вже сказала, що тут родонтологів, мабуть, взагалі нема на всю країну. А той досвід, який є у людей саме з собачками, з котами, він теж не дуже хороший, тому що відрізняється підхід до лікування котиків і тварин тут, в Албанії, від того, що ми звикли бачити в себе вдома, в Україні, зокрема. У нас набагато вищий рівень, у нас інші препарати, інші методики лікування. Тут собачки часто, я бачу, запущені ходять там, з червоними цими колами під очима. І це у них нормально. Ну, тобто, це не є проблемою для власників, хоча видно, що собачка там потребує якогось догляду. Підсумовуючи про ситуацію з Пашкою, з моїм свином Скінні, вже, напевно, не зовсім моїм, з маминим свином Скінні, якщо вам прям чесно казати. Його вилікувала мама, вона дуже багато сил на це витратила, бо там і ліки за розкладом, і, ну, це не так легко, знаєте, хоча будь-яка ситуація зі здоров'ям власним, родичів, тварин – це завжди стрес, якщо ви така чуйна людина. І мама лікувала, все робила, я дуже вдячна їй за це, тому що лікування, як ви зрозуміли, було тривалим. Місяць. Краплі в вуха, антибіотик в ротик. І це все назначав лікар, спеціаліст по морських свинках. Яких, от я дивуюся, у нас в Україні таких спеціалістів, людей десь 20, напевно, ну не більше. От такі класні спеціалісти, родонтологи, а то й менше. Ну, десь 15, напевно, ця спільнота налічує таких професіоналів. А якщо брати Європу там, чи Албанію, зокрема, то тут таких взагалі немає. Тому я дуже вдячна взагалі за наш український такий сервіс, що можна взяти онлайн-консультацію. І тобі підкаже спеціаліст заплатити гроші, і там, ну, все це дозування розпише, які препарати треба давати, я цим скористалася. Потім, звісно, і на прийом поїхати. Моя мама зібрала свиней, я ж у Пашу їздила на прийом. І теж прийняв досить швидко наш лікар. І я в шоці. Я хоч і на відстані, я все одно дуже-дуже нервувалася і радію, що трошки так стабілізувалася ситуація. Про це не казала, перестала інстаграм свинки шоу вести. Ось, тому, ну, такі новини поділилася наразі отак, що з Пашкою ситуація вже стабілізувалася. А брати за кордон, не знаю, ні кормів, ні спеціалістів, ні можливості, напевно ж, купити ліки, як треба. Я собі це не уявляю. Тому так. Зала вже, ну, поняла, що він як-то так... Пашенька, Паш, видишь, вот так вот как-то, у него или болит там ушко, может быть. И он на эту сторону как-то вот, ну, туда сгибается, как вот. Паша, Пашенька, Пашенька, сейчас будем ушко капать. Тут у мене житловий комплекс, і отак на будинку таблички є, що там, ну, не смітити, і є табличка. Не грайте, будь ласка, в футбол тут попід цими стінами. І що роблять діти? Звісно, грають в футбол попід цими стінами. Копають м'яча, і ці об'яви не допомагають. Тепер хочу показати вам таке цікаве дерево, кущ, рослину. У нас такого я точно не бачила. Вже, напевно, якось показувала. Але, ну, як не показати ще раз, подивіться. Я таке побачила тільки в Албанії, таку рослину. Виглядає дуже ефектно, наче хтось такі щіточки для прибирання повісив отак на дерево.
і кольори, і текстура яскрава, і вигляд цікавий. Це тут у мене кав'ярня, столики і отакий гарний кущ. Ну, краса! Ви таке бачили? Пишіть. Що це за рослина? Як вона називається? Бачите, яка структура, як голочки такі? Дуже незвично. І хочу завершити це відео коротким оглядом покупок, що сталося тільки що. Загалом, останнім часом покупками я ділюся саме в своєму інстаграмі, там фото скидаю, і так скоріше, і якось зрозуміліше, тому долучайтеся до мого інстаграм, Яніна Z1. А зараз пробіжу тут по покупках своїх, тому що трошки в шоці. Витратила на це все 1700 лєк, і тут нема чого бачити, тут нема ні м'яса, ні сиру. Тут є каністра з водою 7 літрів, тут є мариновані огірочечки, тут є вода газована 1 літр, тут є молоко 950 мл, тут є, ну це річ необхідна мені для прибирання, миючий засіб, це котикам. Ну, я купую те, що є в наявності тут в супермаркеті, і те, що мені теж по моїх можливостях. Я просто знаю, що багато людей, ну, типу, вони там фукають, коли, типу, на що ти купуєш там найдешевший корм. Мені здається, краще щось, ніж нічого. Це така невеличка ремарка просто щодо віскасу. Вуличним котам. Насіння купила. Дві пачки. Одна, до речі, більше, друга менше. Мені здавалося, що дві однакові брала. Ну, одна більше, друга менше. Це от інколи хочеться чимось зайняти рота. Купила ще соломку таку. Це баночка паштету. Це на 1500 лек. І окремо огірки-помідори в'яці овочеві на 190 лек. Огірки і помідори. Нічого бачити, 1700 лек. Такі ціни наразі в Тірані в Албанії. Показую вам регулярно. Це з магазину і 190 лек – це огірки і помідори. Якось так, на цьому завершуватиму цей влог. А ми зустрінемося з вами у моїх нових відео різного формату. Це ось такі розмовні влоги можуть бути. Можуть бути якісь відео з більш насиченим ритмом подій. Тому залишайтеся на каналі, щоб нічого не пропустити. Долучайтеся до мого інстаграму, тому що там зараз я проявляю себе активніше. Побачимося, обіймаю і кажу слава Україні!